Ой, знайшла перед ефіром ще одну цікаву інформацію про найкоротшу вулицю столиці. Дерево з найповажнішим віком і найвищу споруду у місті. Тож, найкоротшою вулицею Києва є вулиця Станіславського, що знаходиться прямо біля театру імені Франка. На ній розташовано всього два будинки, а загальна її довжина всього-навсього там 100 метрів. А от найдовшою, найвищою, вірніше, спорудою у Києві є телевежа. Її висота складає 381 метр з флагштоком, тоді як, наприклад, батьківщина мати трохи вище 100 метрів. До речі, наша башта навіть на 60 метрів вище Ейфелевої вежі. Ось така інформація. Щодо найстарішого дерева Києва, то ним вважається дуб Грюнвальда, що знаходиться у пансіонаті «Жовтень» при виїзді з Конча-Заспу. За словами екологів, дереву виповнилося майже 900 років, і зараз за ним, як ніколи, намагаються спостерігати та доглядати. Слухай, це дивно. Я думав, що батьківщина мати вище. Серйозно? Серйозно тобі кажу. Цікаво. До речі, сьогодні в Україні якраз відзначають День пам'яток історії та культури. Про те ж, яких зберегти думки киян, дізнавалися Олександр Латинська, тож увага на екран. У Києві є кілька десятків старовинних будинків-пам'яток, що руйнуються без належного догляду. Більшість із них перебувають у приватній власності в людей, котрі не поспішають відновлювати ці архітектурні скарби для прийдешніх поколінь, ймовірно, чекаючи влучного моменту, аби звести на місці руїни черговий новобуд. Сьогодні запитаємо, як зберегти пам'ятки історії та архітектури в столиці. Зобов'язати власників їх тримати в пристойному вигляді. Ремонтувати, якщо потребує ремонту. Якщо коштів немає, хай продає. Так у вас та сама проблема. Але значно в менших масштабах. У Німеччині так само було в 90-х. Тобто більше як 20 років тому у нас була така ж проблема. А зараз є чітко визначені законом межі, і власники будівель мають платити податки. Вони повинні слідувати правилам, їм не дозволено сильно змінювати ці будинки. І в нас Київ немає однотипного архітектурного вигляду, і це дуже погано. Намалювати план, да, взяти історичний, так зараз Берлін робить. Вони відновлюють от Берлін, який був зруйнований після війни, особливо це пострадянська частина Берліну, вони його відновлюють і забудовують саме такими історичними будівлями, от реконструюють їх, як було колись. Повинні інвестувати по відновленню старих наших будівель. Ми саме з Харкова, але саме Київ, чим, знаєте, так цікавий, тим, що тут дуже багато пам'яток, на яких треба, ну, можна подивитися. Самі люди повинні зрозуміти, що це є, ну, що це історична пам'ятка. Це повинна прийняти Верховна Рада такий закон про історичну спадщину або історичну цінність. Ізраїль. В Ізраїлі ніхто не винищує історичні пам'ятники, історичні будинки, нічого там немає. Там все під контролем не тільки самої держави, але ж під контролем і за самих ізраїльтян жити в місті. Я живу в Ізраїлі вже давно, але родилась в Києві. У нас виходить, що там допомагає і государство, как бы, якщо сам собственник не може, але цим зданням пользуються, приїжджають туристи, вони приходять і мають право навіщати ці здання. Тобто вони как бы работают, даже если это личное чье-то здание, вот. Поэтому следят, чтобы, да, чтобы было куда как бы приехать, посмотреть. Что сделать с приватными власниками? Ой, вы знаете, я даже не знаю, что с ними делать, честно говоря. Отбирать в пользу государства, отстраивать. Реставрировать. Це наша історична, наша історія, її потрібно берегти. Без історії немає майбутнього. Нині в Києві налічується понад 3,5 тисячі об'єктів культурної спадщини, що формують історичне обличчя української столиці. Доброго ранку!